Награли уже 3 фильмы на тему «Ружевого вина». И повім вам, же мам юж того дождь. Мы стали же юж сплатилим свои дуги и в концу бендему к заставить тен темат. Але оказалось, же в Польсе тен темат втёж есть на топе и нема замяру тратить свои позиции в шлю сухачи. А як відомо, обов'язком того каналу есть приказание найактуальнейших информаций за свята мейнстримовой музыки. Так, направда, то только робі клікбейти и жирую на хайпових тематах. Але і так, от їм ніхто ще не дові, бо монтажиста витня тен текст. Витня? Так же іначе, мамо, діще виянковий день, поніваж представив вам лісте п'єнтю, направде супер, екстра, файня. Супер номер, дуже файний утвор. Тен номер, вважаємо, є супер, швєтня, дуже файний. Несамовітих реміксів ораз пародії до найпопулярнішого в Польсі російського хіту. Ту є спектня, я пристає юж отдихать, муза на мінімум. А зачнемо, очевидно, от кавалка, от которого все еще зачемло. Жми дощ абсурдальне. Але менавіть ходим і о ремікс Марганьего. Творцы, который яко первый поднял ще тумачення російської пісенки. 10 на 10, ежели ходило докладно ж тумачення рефрену. Але если мамо сенять зродка, то трохи ружніше от те з оригіналу. Радше є таким натуральним авторським додатком до того селого твору. Що тут уже мовить? Все ж і так, віємо, що найважніше є тут той рефрен, которого в сумі є тяжко вжити з гови. Так що інакше відать же польські артисти останньо барзо яраєм ще подобними кліматами. Тут і вятер з соларем барзо ще взоруєм на колегах по фаху з Росії. Вони сладкі, як світі, знов м'яжом над зроком, бо шмяло вийшли з рубрики. То сам Мергані, але тим разом юша з БРО, інспіруєм ще російським пісенком. Там ти ноч ден, для мене здожен, хтори бенджі я. Так, мосом ще заінспірували, вже навіть в тагі своєго кліпу на ютюбі вписуємо ключове слово з ружевого віна. Суш, оказуючи, що можна терещонга з цілувкання, тільки з Америки, але теж з Росії. Вім, що шледом кожен твій рух, цілий світ ті лежи у ступ, киди гашні святло, святло, святло. Ти в моїй ковці, фотки, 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 якщо ми на тусовці. Видавалося, що поволі тен кавалок нам утіха, і мода на її пущання з кожної пралки по волі до бігу кінця. Але тут і мами найновший ремікс, в котором головним богатирем є Срафонікс. І знову тен кавалок нам ожив. Бомба в око, і удеху не мог злахать. Що ти курва гною, а він до мене встав. Старий встав, бо я всіх кавалок появився на канале творці, який юшо давно творже подобний формат з подкладанням голосу знаних людей до популярних бітів. Це понад Бога на то, що мілость прийшла власне дійсь. Шерубка шибко здобула популярність і, власне, то є тим припадок, коли так і сош виходить поза Ютуба. В тим шипадку маємо тут репрезентантів з 2-1-1-5. Вайс шпєва то за сцени, а блаха з кука флексуєм под трак в ауті. Бомба в око, і удеху не мог злахать. Що ти курва гною, а ти до мене встав. Старий встав, бо я всіх нас розв'єрав. Бо не мог злахать. Що ти курва гною, а ти до мене встав. Старий встав. Тераз міще видає, що рапежі служили собі якийсь челендж. І навіть не здивіще, як недовго бендом ще появять награння від інших раперів. Власне, єжелі ході облахи, то он юж ма свій ремікс ружевого віна. Але на щастя ще не засідовище пустять то ветер. Як юж зачалі ж ми розмовляти о раперах, хто ж інспірує ще російською музиком, то недавно грали Мотінок о 16-м і його ремікші на «Тает льод». Сложення попової музики то не аж такі великі гжех в наших часах. Але кеди за то біжеща ксьонж, то бавим ще же може трафити за то до пекла. Stworzeniem Pana Boga, magia kolorów zlepiona w jego rękach. Jestem księdzem i to mnie
mnie bardzo cieszy. To takie piękne i takie wielkie. Tak, nic wyjątkowego. Ksiądz prowadzi sobie kanał i rozsiewa Ducha Świętego na YouTubie. A między czasie też nawija święte freestyle. No to coś powiem. Hamburger. Coś powiem, bo cały czas to jest tutaj spoko słowie. Hamburger, dobra, ej. Cały czas to wiem, bo hamburgery, jak widać, to ja w sumie trochę jem. Mógłby powiedzieć, że rapuje jak Bóg, ale pewnie to już przesada z tymi żartikami o religii. Tak czy inaczej, teraz możemy podsumować to. I tylko zacząć się modlić i wierzyć w to, że raperzy poprawią swoje skillsy oraz flow. Amen. Dziękuję Bogu za to, że osłania mnie. Kolejny remix, a raczej pełnoprawna parodia, jest na bardzo wysokim poziomie, ponieważ zrobiona przez ekipę Abstra. Znowu piści, to już chyba koniec lata. Odporność minimum i ten jebany katar. Wie to mam. Kolejny świetny numer. Super numer. Zaliczono do grona tych wszystkich parodii, które powstały przez cały czas. A było tego mega dużo na rosyjskim YouTubie. Mamy tutaj na przykład zwykłe wyśmiewanie twórców, piosenkę o fizruku, czyli instruktorze fizycznym, o zepsutym kompocie i o Nowym Godzie. Odbierze Dzied Mroz, barada i złoty, magia случится лишь под бой куранта. Brakuje tylko rozpoczęcia roku szkolnego. A nie, przecież już jest. Początek września, do szkoły trzeba latać. I też na ósmą wstawać, nie chce mi się gadać, będę płakał. To dziwne, że ta piosenka przeżyła prawie całoroczny cykl. Od świąt noworocznych, aż po rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Także inaczej autor tej parodii, czyli Demian, bardzo poważnie do tego podszedł i zrobił wszystko na poziomie. Tylko że problem jest w tym, że ta piosenka straciła już swoją aktualność zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego, a piosenka o starym, który wstał, zostanie się w naszym sercu na zawsze. Stary wstał, u jamszek noż opiela. Cóż, to by było na tyle. Jak myślicie, czy powstanie jeszcze jakiś remix tego rosyjskiego hitu, czy raczej już powoli każdy ma go dość i to są jego ostatnie dni? Osobiście, ja to bym już tego nie wytrzymał. Chociaż oczywiście zależy od samej parodii. Bo gdyby Klocuch zrobił coś w swoim stylu, to i tak by wszystkich pojadł. Zapraszam sprawdzić poprzednie filmy na tym kanale. Między innymi, jeżeli interesuje was muzyka rosyjska, to mam tutaj specjalny playlist przeznaczony właśnie dla tego tematu. Do zobaczenia już wkrótce. Tu pięknie jest, ja nie przestaję już oddychać. Dźwięki do minimum, żeby nie przeszkadzać. Te chmury są stworzeniem Pana Boga. Magia kolorów zlepiona w jego ręce.